Хмельницький та Шидзеджуан офіційно стали побратимами. Договір про споріднення мери обох міст підписали 14 жовтня. Із 1998 року Хмельницьке і китайське місто Шидзеджуан, що у провінції Хебей, були партнерами, але у 2009-му відносини припинилися і були майже втрачені. Нещодавно китайська сторона звернулася до Хмельницької міської ради з пропозицією відновити співпрацю. Ми відтепер офіційно побратими з міста Шидзеджуан. Зараз це місто, яке має 11 мільйонів населення, місто сучасне, розвинуте, місто-лідер в Китаї по технологіях біомедицини, авіабудівництва, IT-сфери, виготовлення деталей для IT, для космічної галузі, розвиток космічної галузі. Місто, яке дуже швидко розвивається, місто надзвичайно цікаве. 20 років тому у цьому китайському місті проживало 2 мільйони людей. Сьогодні ж населення сягає 11 мільйонів. Найбільше, розповідає Олександр Семчишин, вражають темпи розвитку Шидзеджуаню. Побачити на власні очі мегаполіс зможуть хмельницькі школярі і вчителі. Договір про побратимство передбачає освітні обміни. Найпотужніша школа, яку ми відвідали, це школа, де навчається 11 тисяч дітей. Школа з дуже потужною навчальною виробничою базою. Ми домовились про те, що можна буде проводити обмін діток, аби наші дітки бачили, скажімо так, умови навчання в китайській школі, навпаки, візити китайських дітей в Хмельницький. Тобто це, так би мовити, освітній обмін. Плюс ми домовились про наші подальші відносини в частині розвитку бізнесу, інвестування, нових технологій. Китайців зацікавив наш індустріальний парк. Ну, а ті технології, які в них є, я думаю, що вони теж були би цікаві однозначно Хмельницькому. А вже цього року хмельницькі підприємці зможуть поїхати до Китаю і безкоштовно взяти участь у виставках продукції. Зацікавити зовнішній ринок може, приміром, хмельницьке пиво, мед та весільна продукція. Виставка, участь, які беруть десятки тисяч відвідувачів, вона буде однозначно корисна для наших виробників. Це різні виробники, виробники скажімо так, харчової продукції, ну і в тому числі виробники легкої промисловості, бо Шидзеджуан доволі таки розвинутий текстильна галузь. І це, власне, цікавить і сфера IT, сфера програмування. Якщо ми будемо бачити, що готові себе там представляти, так само китайці нас безкоштовно запросять і безкоштовно ми будемо мати участь в платних виставках. Тепер у Хмельницькому чекають візиту китайської делегації. Наразі у світі наше місто має більше десятка побратимів, найбільш тісні відносини з польським Чехановим, литовським Шауляєм та грузинським Руставі. Вікторія Паламар, Володимир Паламар, новини міста.